Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Громанчук. Зараз говоримо про таке. Особливості вступу 2022 року та топові спеціальності сучасності. Український державний хіміко-технологічний університет проводить День відкритих дверей. Сьогодні в наших гостях Олег Калініченко, кандидат технічних наук, та Ольга Кучкова, кандидатка економічних наук та доцентка. Я вас вітаю. Вітаю. Пані Ольга, питання спочатку до вас. Скажіть, будь ласка, чи є нові умови вступу в цьому році? Доброго дня, шановні глядачі. На сьогоднішній день, на жаль, немає нових умов вступу, але на минулому тижні нам була зроблена презентація міністрів освіти і науки України, який надав вже концепцію вступної кампанії 2022. Тому, я думаю, сьогодні завдяки цій концепції ми вже окреслимо основні етапи вступної кампанії. Олег, до вас питання. У цьому році чи будуть школярі вступати без ЗНО? Або ж треба складати? Ну, ми розуміємо, що... Так. Ну, звичайно, в тому форматі, як було це зазвичай, ЗНО відбуватись не буде. В цьому році школярі будуть вступати за національним мультипредметним тестуванням. Воно буде схоже на ЗНО, але передбачається, що буде більш за спрощеною схемою. Можливо, навіть більш безпечно відбуватись, тому що одразу вони будуть здавати декілька предметів за один раз. Ольга, від вас також хочеться почути детальніше, що таке національне мультимедійне тестування. Мультипредметне тестування. Боже, вибачте, мультипредметне тестування. Мультипредметне тестування – це варіація ЗНО, воно буде складатися тільки з трьох предметів. А саме це буде українська мова, математика та історія України. З кожного предмета буде лише тільки 20 тестових завдань, і вони будуть, абітурієнти одразу будуть здавати 3 предмети. Тобто на це, скажімо так, мультипредметне тестування буде 60 завдань та буде надаватися 80 хвилин кожному абітурієнту. Пані Ольга, скажіть, будь ласка, чи в цьому році будуть однакові умови вступу на бюджет та контракт? На жаль, ні. Для вступу за бюджетною формою навчання необхідно буде на всій спеціальності складати національне мультипредметне тестування. Якщо ми кажемо за навчання за контрактною формою навчання за кошти фізичних або юридичних осіб, то є переліки, їх називають висококон'юнктурні спеціальності, до яких у нашому університеті належать такі спеціальності, як, наприклад, 0,35 філологія, 0,51 економіка, менеджмент, маркетинг, підприємство, біржова діяльність та страхування, психологія. Також до цього переліку можна віднести спеціальність фармація, промислова фармація. Для того, щоб стати студентами за цими спеціальностями за контрактом, необхідно здавати національне мультипредметне тестування на всі інші спеціальності, які мають дуже широкий попит в нашій країні. Наприклад, це на спеціальність дизайн, матеріалознавство, хімічну технологію та інженерію, галузеве машинобудування. То для того, щоб стати студентом, за контрактом необхідно здавати тільки мотиваційний лист. Власне, Олег, про мотиваційний лист та так десь студентам навчитися його писати та якось тренуватися та підготуватися до національного мультипредметного тестування. Так, я вже знаю, що в школах, тривають же заняття зараз в школах, і вчителі почали готувати своїх випускників до цього. Але ми теж не залишаємося осторонь, у нас є і спеціальність філології, багато є докторів і кандидатів наук, і вони підготували так звані методичні матеріали або шпаргалки, можна їх називати як завгодно, як можна до цього підготуватись. А ще у нас в цю неділю, 17 квітня, буде відбуватись День відкритих дверей, він буде проходити онлайн о 12-й годині, де якраз ці фахівці будуть проводити онлайн-майстер-клас з написання. Можна буде і спробувати свої сили, і подивитись, як це роблять фахівці, і, звичайно, що отримати всі ці матеріали собі. Ще я хотів би додати, що ви питали мене про ЗНО, якщо учні зареєструвались вже, наприклад, взимку на ЗНО, то реєструватись повторно на мультипредметне тестування не потрібно, тобто це відбувається автоматично. Але якщо вони цього не зробили, то в них є можливість до 19 квітня ще це зробити. Тож, будь ласка, якщо ви плануєте вступати, у вас є можливість на сайті цього тестування Центру оцінювання якості освіти, так, можна зареєструватись до 19 квітня. Ще хочу уточнити, я так розумію, в принципі, програма цього тестування, так, нового, ну, онлайн-тестування, вона така ж сама, як і ЗНО, просто це, ну, варіація онлайн-формату. Все правильно, так, це варіація, яка буде, ну, скороченою для того, щоб це все можливо було зробити за один раз, звісно, в безпечних умовах. Бо найперше, це піклується саме про дітей і про їх безпеку. Тому багато разів їх збирати у великій кількості в одному місці, ну, не зовсім зараз той час для цього, тому от було прийнято міністерством рішення, щоб це зробити за один раз. Пане Олег, до вас буде питання, а чи буде враховуватися середній бал атестату при розрахунку конкурсного балу? Ні, в цьому році середній бал атестату теж враховуватись не буде, а все буде покладено якраз на мультипредметне тестування та мотиваційний лист. Чи вплине негативно це на щось або ні? Ну, по-різному є різні судження. Якщо, наприклад, діти у місті Дніпро зараз спокійно відвідують онлайн-заняття, так, вони отримують бали, я знаю, що їх і готують в школах навіть, і до мотиваційного листа, і до мультипредметного тестування, все добре, то у дітей з Маріуполя або Харкова, наприклад, такої можливості зараз не у всіх вона є. Але ж при вступі, звичайно, що ми маємо зберігати, ну, як це, правильність, так, чесність, доброчесність, щоб всі знаходились в однакових умовах. От, і тому вирішено було не враховувати бал атестата, тому що в когось він може бути нижчий, так, за якихось обставин, бо взагалі не буде атестату. Тому що багато шкіл, як ми знаємо, зараз просто зруйновані, це ж і документи, і все це може бути втрачено, тому все буде покладатись власне на здібності дітей. Я можу трошки ще додати. При формуванні конкурсного балу, якщо раніше впливав середній бал атестату, то зараз же його немає, і ще впливали вагові коефіцієнти. Сума вагових коефіцієнтів, вона дорівнювала одинички, і кожен університет розбивав цю одиничку, як йому заманеться. І дуже багато було суперечностей з боку батьків. Одні абітурієнти готували математику, інші готували іноземну мову або хімію, біологію, а зараз всі повинні складати тільки 3 предмети. Це українська мова, математика та історія України. Тому на брифінгу було вирішено, задавали таке питання, і ми отримали відповідь на те, що, наприклад, на технічній спеціальності вагові коефіцієнти будуть збільшені, а на гуманітарній спеціальності буде збільшений ваговий коефіцієнт, наприклад, з історії України, а на технічній це буде з математики. Тому пусть батьки та абітурієнти не хвилюються. Я думаю, що для того, щоб вступити на бюджет, Міністерство освіти буде приймати якісь такі шаги, скажімо так, для того, щоб абітурієнти змогли все-таки отримати бюджетне своє місце. І це буде справедливо. До речі, щодо бюджету, чи буде взагалі якийсь мінімальний порог, прохідний бал конкурсний? Так, на жаль, незважаючи на ту ситуацію, яка складається зараз у нас у державі, для отримання свого бюджетного місця кожен абітурієнт повинен набрати конкурсний бал не менше 125 на всі спеціальності. Якщо ми кажемо за спеціальність фармація, промислова фармація, то конкурсний бал мінімальний для вступу на бюджет повинен бути 140 балів. Якщо ж ми говоримо про контрактну форму навчання, то мінімальний конкурсний бал повинен бути 100 балів. Якщо ви маєте 100 балів, то ви вже можете стати студентом нашого університету. Ну, відносно невеликі пороги. Так, це дійсно невеликий поріг. Є такі судження, що буде набагато складніше здавати дітям це мультипредметне тестування, оскільки одразу 3 і потрібно все тримати в голові. А чекайте, 3 підряд? Так, одночасно. За 80 хвилин ви здаєте. Спочатку блок з мови, потім блок з математики і потім блок з історії. Одночасно. І от в цьому якраз і полягає важкість і складність цього. Ну, це не буде легше, ніж ЗНО, однозначно. Бо концентрація уваги і думок потрібно буде набагато більше зусиль, щоб це зробити. Але нам обіцяють спрощені ЗНО, не такі складні завдання, як були в минулому році. Сподіваємося, це реально було справедливо. Пане Олег, щодо бюджету ще хочу у вас запитати, яка ситуація з бюджетними місцями цього року? Так, ну, у нашому університеті є багато спеціальностей, на яких завжди є велика кількість бюджетних місць. Тобто це спеціальності, які користуються підтримкою держави, і саме ці фахівці зараз необхідні країні. І на цій спеціальності, як і раніше, теж буде досить багато бюджетних місць. На спеціальності популярні, звичайно, що буде зменшена кількість бюджетних місць, але це буде ситуація не тільки по нашому університету, а по всій країні в цілому. До речі, зараз у Дніпрі дуже багато внутрішньопереміщених осіб, тобто вимушених переселенців. Чи будуть якісь пільги для них? Звичайно, наша держава завжди піклується про таких осіб. Це стосується і внутрішньопереміщених осіб, а також осіб, які тим чи іншим чином постраждали, або батьки, або вони самі. Це і спрощені умови вступу зазвичай бувають, і виділення додаткових бюджетних місць. Тому обов'язково ми попіклуємось про такі верстви населення. Якщо порівняти з минулим роком, то цього року пільгових місць буде більше? Ми на це сподіваємось дуже, так. Я думаю, що це зазвичай прив'язано до кількості тих звернень і тих дітей. Якщо зазвичай, тобто завжди всім видавались ці місця. Якщо це дійсно є пільгова категорія, це якась дитина, яка постраждала якимось чином, то про неї обов'язково піклуються. Якщо буде більше таких звернень, відповідно буде більше і місць. Я ще трошки добавлю те, що у минулому році, де було у нас дуже багато осіб, які звернулися і, на жаль, не змогли вступити на бюджет, тому що у них був менше прохідного балу, мінімальний конкурсний бал у них був менший. І за допомогою додаткових листів з Міністерством освіти ми у минулому році десь 30 чоловік перевели з контракту на бюджет. І в нашому університеті вже декілька років працює центр, це Крим Україна, Донбас Україна, тому, будь ласка, звертайтеся. Я думаю, що територія цієї буде у нас збільшена, і тому центр працює, тому, будь ласка, якщо є якісь питання. В принципі, так, всі, хто бажає, будь ласка, звертайтесь, ми надаємо консультації з приводу вступу, консультації з приводу пільг, так, у нас є і гуртожитки, в яких можна поселитись, якщо є необхідність в цьому, тобто всі питання дуже оперативно зараз вирішуються, ми всім обов'язково допоможемо. Хто бажає отримати вищу освіту, будь ласка, приходьте в Український державний хіміко-технологічний університет. Ми будемо чекати на вас. У мене ще будуть питання. Добре. Які спеціальності, ми зараз будемо судити минулий сезон, які спеціальності в вашому закладі найбільш такі популярні? Одна-дві, куди найбільше подають заявок на вступ? Більше всього в минулому році було заяви на вступ – це біотехнологія та біоінженерія, 162 спеціальність. Також попитом великим користувалася спеціальність фармація, промислова фармація. І також на спеціальність економічного напрямку. Ми відкрили в минулому році спеціальність нову журналістика і культурологія з освітньою програмою «Івент-менеджмент». Також... Можна ще я хотів би додати до цього питання? Просто зазвичай думаю, що Український хіміко-технологічний університет – це тільки хімія, так, і більше нічого. І багато не звертає на нього увагу. Ми, як і всі, не стоїмо на місці та рухаємось вперед на часі, як то кажуть. І останнім часом було дуже багато відкрито гуманітарних спеціальностей. Це і філологія, і англійська мова, переклад, таке інше. Економічних багато спеціальностей. електронний маркетинг. Тобто хімтех – це не тільки хімія, це і комп'ютерні технології, і в нас є навіть кібербезпека. Так, тому, будь ласка, можете звернутися або подивитись на сайті, перелік дуже великий. На вашу думку, які наразі на сьогодні в умовах війни спеціальності найцінніші? Яких фахівців нам треба дати нашій країні найбільше? Звичайно, що це будуть інженери і технологи. Розвивають, тобто ми бачимо, в якому... Хімічна промисловість. Це не тільки хімічна промисловість, так, це може бути переробка палива. Ми бачимо зараз, яка ситуація в країні взагалі з енергетикою і з паливом. У нас є як альтернативна енергетика спеціальність, так і традиційна нафтопереробка. Галузеве машинобудування, тобто все те, що будує, створює, відновлювати потрібно буде дороги, будівлі, будувати нове житло. І, звичайно, що зараз 22-й рік ми маємо використовувати сучасні якісь технології, і всім цим підприємствам, які цим займаються, у великій кількості будуть потрібні фахівці. Вони до війни були потрібні, вони звертались щороку, дайте нам технолога гарного, щоб взяти зараз молодого, і він працював і будував свою кар'єру у нас. А зараз це буде ще в декілька разів більше, попит на них великий. І ще таке питання, таких цінних фахівців часто збирають інші країни за кордон. На ваш прогноз після війни та після нашої перемоги, наскільки більше студентів, самовідданих, залишаться в країні та будуть її відбудовувати і працювати на благо нашої держави? Дуже цікаве питання. Я хочу сказати, що в нашому університеті є програма подвійних дипломів, дуже багато міжнародних програм. Наші студенти виїжджають на декілька тижнів, на 2-3 місяці за цією програмою, живуть у іншій державі, відвідують їхні лекції, практикуми. Але я хочу сказати, що більшість з них повертається в Україну і залишається в Україні. Хто хотів поїхати, так, вже поїхав і вже вертається, а хто залишився тут, а ще більше планує вступати до університету в цьому році. Я думаю, що це якраз і буде те майбутнє українське, яке буде відбудовувати вже вільну, незалежну країну. До речі, як заклад змінився з часів війни? Адже багато студентів зараз не займаються навчанням, а роблять добру справу. Так, як і вся Україна, він згуртувався. Ми дуже добре стали чути і допомагати один одному. Великий університет, нас багато було студентів і в Донецьку, в Енергодарі, Бердянську так були. Тому ми намагаємось всім допомагати. Дуже багато наших самих студентів теж допомагає. Вони і волонтерством займаються, і кібервійська створені, були, в яких вони теж активно працюють. Тобто об'єднались і всі працюють на майбутнє країни. Ну і, до речі, навіть заняття добре стали відвідувати, оскільки потрібно якось мозок розвантажити і чимось відволіктись від цих новин постійних в телефоні. І вони досить непогано відвідують заняття за розкладом онлайн, все як має бути. Дуже дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні у нас була Ольга Кучкова, кандидатка економічних наук та доцентка, та Олег Калініченко, кандидат технічних наук. Говорили про особливості вступу цього року та про топові спеціальності сучасності, а саме Українського державного хіміко-технологічного університету. І він незабаром, а саме 17 квітня о 12-й годині онлайн проводить День відкритих дверей. Тож, будь ласка, цікавтеся, дивіться. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Громанчук. Дякую за увагу і слава Україні!